Вночі окупанти знову обстріляли мирні населені пункти Харківщини. Цієї ночі внаслідок ворожих обстрілів села Новоосинове Куп'янського району отримала легкі поранення 56-річна жінка. Госпіталізації не потребувала. Пошкоджено приватний будинок. Минулої доби ворог масовано обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області. Внаслідок обстрілів Вовчанська-Чугуївського району пошкоджено щонайменше 3 приватні житлові будинки, господарчі споруди. У Куп'янську обстрілами пошкоджено 7 приватних будинків. Внаслідок обстрілу станка селища міського типу Козача Лопань Харківського району загинув чоловік 60 років. Пошкоджено приватний будинок та гараж. У селі Петрівка Богодухівського району внаслідок артобстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. Поранення зазнали двоє цивільних чоловіків 69 та 52 років. Рятувальники звітують. За минулу добу здійснено 22 оперативних виїзди. 20 липня близько 14:30 ворог обстріляв приватний сектор у прифронтовому селі Чернещина Борівської громади. Виникло відразу 2 пожежі в оселях громадян. На території одного приватного домоволодіння горів будинок, гараж та господарча споруда на площі 150 квадратних метрів. В іншому господарстві будинок і господарча споруда на площі 72 квадратних метри. До ліквідації даних пожеж долучались рятувальники селища Борова та їхні колеги з Луганського гарнізону ДСНС. Останній осередок горіння вдалося ліквідувати о 14:30. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів. 20 липня стало відомо про надзвичайну подію, що трапилась у селі Верхній Байрак Балаклійської громади. Поблизу свого подвір'я 48-річний місцевий натрапив на невідомий вибухонебезпечний предмет, який знаходився у високій траві. Внаслідок його спрацювання чоловік отримав поранення і був госпіталізований до лікувального закладу. Обставини події з'ясовуються. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші військові надійно тримають оборону. Минулої доби ворог намагався вести наступ в районі південно-західніше Масютівки, але успіху не мав та відступив з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, новини Харків.